Сьогодні ми зібралися з нагоди святкування другої річниці формування 146-го окремого ремонтно-відновлювального полку. Отже, урочисті збори присвячені святкуванню другої річниці формування 146-го окремого ремонтно-відновлювального полку вважати відкритими. Наша частина, хоч і є молодою, ми святкуємо лише другу річницю від дня її створення. Проте ми маємо давню військову історію, адже сформовані із двох військових формувань. Із Центру забезпечення бронетанковим майном та 9-го окремого ремонтно-відновлювального батальйону. Досвід військовослужбовців і працівників Збройних сил України цих частин став основою нового формування 146-го окремого ремонтно-відновлювального полку. Формування полку розпочалось в дуже важкий політичний час, а саме в листопаді 2013 року, коли відбулися політичні та суспільні зміни в Україні. Сформувавши ядро управління та окремих лінійних підрозділів, був виданий наказ від 28 серпня 2014 року, в якому оголошувалось про створення полку та відправлено донесення про сформування полку. Спочатку проведення бойових дій на території Донецької та Луганських областей полк приймав активну участь спочатку у складі двох ремонтно-евакуаційних груп село Победа Старобільського району Луганської області і друга група село Гранітне Старобільського району Донецької області. З серпня 2014 року полк виконував завдання у складі зведених ремонтно-евакуаційних груп сектору А АТУ Луганськ. В подальшому у грудні 2014 року було створено збірний пункт пошкоджених машин, що дало можливість якісно організувати ремонт, евакуацію пошкодженого озброєння та військової техніки. Наказ командира військової частини польова пошта В3948 від 26 серпня 2016 року номер 817. Про заохочення особового складу військової частини польова пошта В3948 з нагоди дня створення частини. Наша частина створена в 2014 році у складний воєнно-політичний час для України. Особовий склад полку з перших днів приймає участь в антитерористичній операції на території Луганської та Донецької областей нашої держави. Незважаючи на повсякденні труднощі, погодні умови, напружену ситуацію в районах дислокації наших військ, воїни-ремонтники виконують бойові завдання по евакуації та відновленню озброєння бойової техніки. Сумлінне служіння українському народові, беззастережне виконання конституційного обов'язку закарбоване у дивізії нашої частини, своєчасно, якісно, професійно. Дорогі бойові друзі, члени сімей військовослужбовців, працівники Збройних сил України, від імені командування та особового складу оперативного командування «Захід» прийміть найщиріші вітання з нагоди другої річниці утворення військової частини. Історично склалося так, що вклад ремонту відновлюваних частин та підрозділів у боєздатних Збройних сил України важко переоцінити. Ремонтно відновлені підрозділи та частини являються надійною складовою Збройних сил. Є одним із видів забезпечення військ, а їх успішне виконання завдань – важлива передумова досягнення перемоги над ворогом. Сьогодні, продовжуючи славні бойові традиції старших поколінь, воїни-ремонтники демонструють високий професіоналізм, наполегливість, кращі якості справжніх патріотів вітчизни. Сумлінно докладають усіх зусиль для якісного та своєчасного виконання відповідальних завдань в ім'я захисту національних інтересів нашої держави. З нагоди другої річниці утворення військової частини від щирого серця бажаю вам, вашим рідним і близьким міцного здоров'я, добробуту, щастя, творчого натхнення,
невичерпаної життєвої енергії та успіхів у вашій відповідальній і важливій діяльності на благо нашої незалежної держави України. З повагою, командувач військово-оперативного командування «Захід» генерал-майор Ігор Андрійович Добрий. Дозвольте вручити це повітання адресу командиру нашої військової частини. Наказ командувача військово-оперативного командування «Захід» номер 398 від 28 серпня 2016 року про заохочення особового складу військової частини «Польова пошта» В-3948 з нагоди другої річниці утворення. Історично склалося так, що вклад ремонтно-відновлювальних частин та підрозділів у боєздатність Збройних сил важко переоцінити. Ремонтно-відновлювальний підрозділ та частини являються надійною складовою Збройних сил. Є одним із основних видів забезпечення військ, а їх успішне виконання завдань – важлива передумова досягнення передмоги над ворогом. За сумлінне виконання службових обов'язків, професійну майстерність, самовідданість, відповідальність та високу дисциплінованість під час виконання завдань щодо захисту суверенітету територіальної цілісності України та з нагоди другої річниці з дня утворення військової частини «Польова пошта» В-3948 оперативного командування «Захід». Нагородити відзнакою 75 років оперативного командування «Захід» заступника командира військової частини з озброєння підполковника Бойка Андрія Володимировича. Головного старшину військової частини старшого прапорщика Костерниченка Миколу Володимировича. Служу українському народу. Командира евакуаційного взводу першої евакуаційної роти старшого прапорщика Савчука Олега Івановича. Головного сержанта евакуаційного взводу першої евакуаційної роти старшого сержанта Лісного Дениса Ярославовича. Нашу Україну свою. Іде питання про те, що як нема військової техніки, то нема чим і захищати. І я переконаний в тому, що коли ви тримаєте ключі, якими крутите ті самі гайки, ремонтуєте ті вузли, які необхідні, щоб техніка могла нормально працювати, ви також вкладаєте власне, великий внесок в перемогу нашої армії над нашим ворогом. І вкладаєте всю свою душу, тому що розумієте, що від вас залежить доля ваших побратимів. І тому я сьогодні хочу привітати вас, власне, з другою річницею вашою. Ви такі молоді, але такі сильні. І такі потрібні нашій державі. І я, користуючись нагодою, хочу зачитати вам, з Одочівською районною радою і з Одочівською райдержадміністрацією підготовлена грамота. Золочівська районна рада, Золочівська райдержадміністрація нагороджують командира військової частини польова пошта В-3948 полковника Примаченка Юрія Петровича за високий професіоналізм. Вагомий внесок в розвиток обороноздатності Збройних сил України та з нагоди відзначення другої річниці створення військової частини.
І ще раз вас вітаю. Слава Україні! За цих, здається, 2 роки, щоб перевести це в житті малої дитини, дитини дуже багато чого сформовується. Дитина дає моцні зуби, яка вона може кусати. І за тих 2 роки наша частина справді в горнилі цієї війни зробила дуже багато. Зробила дуже великий вклад, і цей вклад є на плечах, на мозолях, які у нас тут присутні. Кожного, який трудився, не покладаючи своїх сил, зусиль, незалежності від звання, від посади. Пам'ятаю той момент 2 роки тому, коли батьки прийшли до командира, хотіли його мало не роздерти. Бо був той момент, що наших хлопців, які вже деякі з них вже були майже в котлах. Командира заберіть звідти. Деякі кричали, що ви їх поміняєте. І були навіть моменти такі, що підполковники їхали міняти сержантів. Ви то добре пам'ятаєте. Але дякувати Богу, що і одна, і друга наша частина вберегла особовий склад. Ото є дуже велика подяка вам, командирам, за те, що вберегли, вступалися і заступалися за своїх військовослужбовців. Рятували їх, молилися, переживали. Так воно має бути. Наша частина стала, наш полк став ремонтовідновлений, став такою невід'ємною частиною нашого міста, нашого району. Я дякую за запрошення на це свято. Я з радістю його з вами розділяю, тому що відчуваю свою якусь невеличку причетність до цієї установи. Хоча військові традиції в цих стінах бережуться дуже віддавна, але ремонтно-відновлювальний полк – це дитя війни. Він створився 2 роки тому, коли вже на сході в повному розпалі були бойові дії. І спілкуючись з нашими хлопцями на передовій, я дуже добре розумію, що таке справна військова техніка. Тому що бували різні ситуації, коли саме наша броня рятувала життя, здоров'я наших захисників. І тому та робота, яку робите ви, віртуозна робота. Я знаю, спілкуючись з вашими командирами, що світлі уми і золоті руки зібралися у вашому ремонтно-відновлювальному полку. Що ви реанімовуєте такі деталі, такі частини нашої техніки, яка нібито не підлягає ремонту. З другого боку, мені дуже приємно і я дуже горда, що наші фронтовики, які демобілізовуються після участі в бойових діях, приходять до вас на контракт. Це свідчить дійсно про високий авторитет ремонтно-відновлювального полку і про те, що люди вважають за честь продовжувати свою службу в ваших лавах. Я з задоволенням передаю вам вітання від Львівської обласної ради, від керівництва Львівської обласної ради. Свою місію бачаю в тому, щоб якнайкраще фінансувалася наша частина, щоб кошти, які десь закладені в бюджеті, ну, в максимальній кількості, яку тільки вдасться нам вибити, тому що треба гроші вибивати, на жаль, але щоб ці кошти йшли сюди. Знаю ваші проблеми, знаю, що оті навіть елементарні знаряддя, якими ви працюєте, їх недостатньо, вони не тої якості. Знаю, що постійно потрібні ключі, що потрібно постійно якісь засоби забезпечення, які ну, просто необхідні для того, щоб ремонтувалася техніка. На телефоні вже впродовж 2 років з багатьма військовослужбовцями ремонтно-відновлювального полку. І ну, я горда з того, що я знаю багатьох з вас. І справді ви стали невід'ємною частинкою Золочівщини. Зараз ходять оці такі красиві наші дівчатка в військовій формі. Вони теж стали невід'ємною частиною нашого війська. І я думаю, що вони величезну ношу на себе звалили, тому що мужчини роблять чоловічу роботу. І мужчина, Богом так закладено, що він є воїн і захисник. І зараз оцю місію воїна і захисника, і, можливо, захисників взяли на себе наші тинькові дівчата, яким я особливо хочу подякувати. Маю за високу честь вітати вас сьогодні з 2-ю річницею від імені голови районної державної адміністрації Володимира Йосиповича Ніцельського, який не зміг прийти, але, звичайно, серцем тут із вами, бо
бо наша співпраця з частиною, співпраця районної державної адміністрації ґрунтується не лише на обов'язкові, але ґрунтується на великій шані, на великій любові, ну, на відчутті великої честі допомагати військовим у цей складний час. Мене як письменницю оголосили, я дякую вам дуже, і мені справді довелося у 25-ту річницю бути тут з солдатами, читати поезії. І я була дуже вражена такими прекрасними слухачами. І питаюся, чи вам наказали бути такими чемними? А вони кажуть, ні, ми перший раз бачимо живого поета. Тому я у двох головах, як представник адміністрації, я справді вітаю вас другою річницею, зичу мирного неба, зичу достатку, любові, радості, просто почуватися дуже щасливими, дуже любленими, дуже пошанованими громадянами і військовими у цій державі. У цій такій сухій цифрі 40 тисяч одиниць відремонтованої техніки, які друкують наші ЗМІ, дуже велика частка вашої праці. І справді, спілкуючись з Миколою Олександровичем, я довідалася, які справді філігранні майстри є у вашій частині, як говорила пані депутат Борислава. І тому я пишаюся вами і маю за свій обов'язок, аби це все, що відбувається, не сплило просто з часом, аби воно було зафіксоване на папері. І я обіцяюся вам, що про ваші найкращі досягнення, про ваших найкращих людей я все-таки напишу. І як поет завершу віршем, на жаль, не дуже радісним. Торкнеться сонячного тла пекельним доторком, до Іловайського котла ввіллється мороком, не повертаються сюди уже й звирію, живих і мертвих стереже смиренне вірою. І ще не названа вона сором'язливими, вона не наче не війна з очима сивими. Злітають гученьки із пліч, пташата покручі, заходить ніч, пекельна ніч, дай Боже, помочі. Вніміли Мінськ та Астана під Виссю горною, іде московський сатана із раттю чорною. О лжі, що гірша, ніж хула, здіймає куряву, якби ж війна ця не була такою курвою. Дякую вам, хай вас Бог береже, миру. Хочу щиро дирекції школи, побічного колективу, батьківської громадськості, учнів привітати вас з вашим святом. На роки. Кажуть, давний день за два, а військовий час певний і за 10. Бо хоч тих 2 роки, це часу небагато, скільки воно коштує нерви, здоров'я, сил організувати роботу тут на місці, особливо, коли приходиться дійсно бути в зоні ризику, коли треба своїм здоров'ям, життям ризикувати, щоб ті, хто на передовій, техніка була дійсно в справності захищали тих, хто приймає удар перший. Мені на подолі, коли служив в армії, я був механіком літака М-12, і роботу техніки знаю. Я тут треба було зробити приказ, щоб мирний час, щоб гарантія була, що хто піднімається в повітря, льотчик, щоб гарантовані, що на землі техніку підготовлено. Так само і вам. Дійсно, з часом з нічого треба зробити щось. Дякую за вашу працю. Thank you.
тече вода, тече чиста вода, тече вода, і мені.